Сьогодні знімаємо відео про розпаковку нового пилососа, будь ласочка. Модель RZTK, ну, під брендом Розетки. Класний бренд. Про циклон Марсала. Тобто взяли такий пилосос на заміну Thomas Twin TT. Ну, Thomas Twin TT це трошки інша модель. Значить, там була мокре прибирання, тут взяли вже з сухим прибиранням та з великою чашею. Чаша на 4 літри. Тобто у такому ціновому діапазоні більшість було пилососів з чашою на там, до 2 літрів. І головне, що тут ще є віброщітка. Турбо. Турбощітка, вибачаюсь. Ось така. Тобто взяли, тому що вона також йшла в комплекті. Думаємо, для коврів вона дуже-дуже буде якісно допомагати прибирати все. Ну і по для підлоги щіточка. З двома режимами. Супер. Мабуть, для щелин. Мабуть, так. Або для меблі. Ну, можливо, тут дуже серйозний комплект різних щіток, тому вони допоможуть вичистити будь-які поверхні, кути, і у вас буде завжди чисто. Я так думаю. Я так, звісно, думаю. Що ще було дуже важливо, ну, це те, що тут є HEPA-фільтр. Ну, і по ідеї, у трубці є можливість управляти потіком повітря. От, за допомогою... Ну, треба ще розібратися, за допомогою чого можна управляти потужністю. А, от повітря. Ось тут. А, ну, зрозуміло ось, тепер. Переключається. Ну, це є завжди стандартна річ. Тобто можна відкрити і зменшити потік повітря, яке буде всасуватись. Це ще одна такий насадка. Так, і поїхали його показувати. Якісній упаковці прийшло, як завжди. Тобто тут ніколи питань не було. Для щілин. Ну, дуже важлива насадочка. Сам пилосос. Шість метрів шнура, це досить круто, тому що ну, ми не будемо дуже-дуже прив'язані до точки, до якої ми увімкнемо пилосос. Тобто вона може бути досить далеко, це ну, нормально. Ну, комплектація досить непогана, навіть, скажу чесно, дуже гарна. Ну і зараз ми його запустимо, подивимося, як перший раз він взагалі запуститься. Так, да, я думаю, він там закрився на один зуб, там закривається. Ні, мабуть, не так. Ні? Мабуть, ось так. Хопа. А ну, будь ласочка, відкрий пілозбірник. Пілозбірник. Мабуть, так. Угу. Натиснути. Тобто легко можна витягнути. Я не знаю. Може, треба сильніше. Опа. Ой. Ага, зрозуміло. Закривай. А, давай запустимо. Я думав просто... Хорошо, що не треба ніяких мішків. Да, це дуже важливо також. Ага. Так, і поїхали. Ось я. А, тут ще є можливість щось настроювати. Поки що не знаю, що. Да, тяга добра. Тому, я думаю, ми будемо задоволені. Я думаю, ми будемо задоволені цією покупкою. Всім дякую, Розетці, дякую за доставку. Всім поки що рекомендую.